До Дніпра з'їхалися лідери громадських рад з усієї країни. 7 грудня стартував масштабний всеукраїнський форум «Дієві громади. Якісні рішення влади. Спроможні громади». Міська влада разом з Міжнародним фондом Конрада Аденауера створили цю ініціативу. Фонд сприяє підтримці демократії, захисту прав людини та укріпленню соціального розвитку. Для нас важливо, щоб ідеї перш за все надходили з української сторони. А ми вже допомагатимемо у їхній реалізації. Німеччина має багатий досвід у період трансформації, особливо після об'єднання з НДР. Ми розуміємо, в якій ситуації перебуває Україна, на якому етапі реформування та що необхідно зробити. Участь громадян є необхідним аспектом у цій трансформації. Мета заходу полягає у децентралізації влади на рівні міста та надання більших повноважень його мешканцям. Під час дискусій форуму свої ідеї представили лідери об'єднань, а також експерти з децентралізації та представники органів місцевого самоврядування з різних областей країни. В результаті відберуть 6 ініціатив, які будуть втілювати в місті. В місті зараз започаткована серйозна підтримка органів самоорганізації населення. Ми бачимо, що на сьогоднішній день вже в бюджеті запроваджена величезна підтримка громадських організацій, розвивається навчання для представників і керівників органів самоорганізації населення. Як відомо, в Дніпрі вже ліквідовані районні ради, з наступного скликання вони не будуть збиратись, і всі функції будуть покладені відповідно на органи самоорганізації населення. Вивчити нові практики до Дніпра приїхав і киянин Богдан Назаренко. В столиці він також займається розвитком ефективності громад. В принципі, це хороша практика, успішна практика, коли влада повертається обличчям до громадськості, а громадськість має можливість подавати свої ініціативи, об'єднувати зусилля таких же громадян і доводити свою спроможність реалізовувати ті чи інші проекти і нести за це відповідальність. Тобто ми обмінюємось досвідом, ми їздимо один до одного, ми дивимось на успішні практики кожного регіону по вирішенню тих чи інших питань і не соромимось своїх досягнень. От сьогодні ми приїхали до Дніпра. Нині в міській владі розробляють проєкт розбудови та розвитку органів самоорганізації населення. Посадовці обіцяють, що обсяг програми «Бюджет участі» зросте до 31 мільйона гривень. Відповідні видатки врахували в міському бюджеті на 2019 рік. Стас Коновалов, Дмитро Большак. Новини 9 каналу.